Надзвичайний стан по всій території України. Рішення РНБО має затвердити Верховна Рада. Під вогнем артилерії та градів позиції армійців і мирні селища. Репортаж із лінії фронту. Услід за Великою Британією, Євросоюзом і США. Ще низка країн запровадили санкції проти країни-агресора. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Запровадити надзвичайний стан на 30 днів по всій території України, окрім Донецької та Луганської областей. Таке рішення ухвалила Рада національної безпеки і оборони. Як пояснив секретар Радбезу Олексій Данілов, у двох східних регіонах, де триває операція об'єднаних сил, вже діє надзвичайний правовий режим. Обмеження варіюватимуться залежно від регіону, уточнив Данілов, але на житті більшості громадян це ніяк не позначиться. Це буде посилення охорони громадського порядку та об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення та народного господарства. Це може бути обмеження певний рух транспорту, це може бути додатковий огляд транспорту, це може бути перевірка тих чи інших документів у фізичних осіб. Є сьогодні перелік тих установ, які будуть супроводжуватися. Це безпосередньо Міністерство внутрішніх справ, це безпосередньо Служба безпеки України, але це спільні штаби з усіма органами, які є на території. До них будуть залучатися наші військові обов'язково. Рішення РНБО має затвердити Верховна Рада. Коли депутати зберуться на вечірнє засідання і які рішення ухвалили від початку цього дня, розпитаємо Ванни Камінєвої. Вона зараз працює в парламенті. Анно, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олю. Почну з того, що приблизно о 15:00 між ранковим і позачерговим засіданням з'явилася інформація, що будівля парламенту замінована. Тут в цей період перебували в основному працівники, представники ЗМІ, бо депутати розійшлися по комітетах на засідання. Нас не евакуйовували, утім ми бачили, як охорона і рятувальники перевіряли приміщення, бачили і кінолога з собакою. Зрештою виявилося, що повідомлення було фейковим. Що ж до позачергового засідання, де мають, власне, і розглянути питання проведення надзвичайного стану на всій території України, то воно ще не почалося. Спочатку була інформація, що розпочнеться о 5, потім о 5:30, потім бачимо, що депутати вже зібралися тут, але засідання ще не відкрили. Просто узгоджують текст самого указу про запровадження надзвичайного стану, оскільки в опозиції є ряд претензій до тексту. Зокрема, вони кажуть, що деякі норми порушують права і свободи громадян, наприклад, щодо заборони діяльності політичних партій, щодо вилучення зброї у населення та щодо пунктів інформаційної безпеки. Тож весь цей час цей документ узгоджували. І за нашою інформацією, десь приблизно 20 хвилин тому зібрався оборонний комітет, який має погодити фінальний текст документу. І ми вже, власне, почуємо і побачимо в сесійній залі, що ж буде в цьому указі. Окрім того, нардепи зібрали ще додатково 150 підписів на проведення іншого позачергового засідання одразу після розгляду питання про надзвичайний стан. На ньому буде всього два документи про роботу парламенту в режимі надзвичайного стану, тобто депутати не мають права виїжджати з Києва, залишатися тут, працювати в сесійній залі або в комітеті, за потреби будуть оперативно збиратися на засідання. Інший документ передбачає суттєве збільшення фінансування армії. Зараз Міністерство фінансів погодилось на бюджетну спроможність 23 мільярди. Із них 16 йдуть на армію, 6 йде на нацпол прикордонників, на військові адміністрації, на воду Донбасу. Це ті гроші, які щонайменш вимагають зараз наші військові. А на ранковому засіданні нардепи ухвалили так званий бюджет військового часу, так вони його самі називають. Тобто Кабмін лише за погодженням з президентом може власноруч відправляти кошти на безпеку, оборону, забирати їх з інших статей бюджету. За це рішення проголосували зразу в цілому і діятиме ця норма протягом 3 місяців. Передбачає, що всі 100%
казначейського рахунку. Це всі 100% доходів бюджету знаходяться в розпорядженні уряду, і уряд може розпоряджатися, і ту суму, яка потрібна на оборону, на армію, виділяти за рішенням уряду. Тобто всі інші статті бюджету будуть мати другорядний по відношенню до видатків на оборону, і це важливо. Також депутати конституційною більшістю доручили спікеру невідкладно сьогодні ж підписати цей закон і направити на підпис президенту, аби завтра, післязавтра він уже вступив в силу. Окрім того, народні депутати звернулися до РНБО із закликом ввести персональні санкції проти щодо 351 депутата Російської Держдуми, які, власне, голосували за визнання так званих ЛДНР. Ми залишаємося в Верховній Раді, чекаємо початку засідання, де мають вирішувати питання проведення надзвичайного стану, і будемо інформувати далі. Олю. Дякую тобі, Анно. Це була Анна Камінєва з останніми новинами з Верховної Ради. На фронті знову втрати. Один український захисник загинув, ще одного поранено, повідомили в штабі ООС. Від початку доби з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 60 обстрілів, переважно із градів, танків, БМП, артилерії та мінометів. 14 разів ворог атакував Богданівку, 7 нападів чинив на наші позиції під Маріуполем. Під ворожим вогнем зараз майже всі ділянки лінії розмежування. Із передової Станіслав Кухарчук. Ось так вже третю добу луганські рятувальники гасять пожежі після обстрілів. Сьогодні вночі окупанти з градів накрили щонайменше 4 населених пункти. У Муратовому через попадання реактивного снаряду спалахнув будинок. Лише дивом обійшлося без жертв. Із слів заявника було написано те, що якби сюди прилетів снаряд і попав у кришу цього будинку. Під вогнем ворога палає вся лінія фронту. Гуркіт від розривів не стихає ні вдень, ні вночі. Найбільше потерпає місто Щастя. Там ворожа артилерія повністю вивела з ладу Луганську ТЕС. Наслідки нальоту катастрофічні. Місто залишилося без тепла, води та часткової електрики. Ледве стихають вибухи. Місцеві жителі чергами йдуть до колонок, аби хоч якось поповнити запаси води. Тепла нема. Так, ходимо по воду на колонку, хоч щось є. Ну, от став, не умувавшись, води нема, треба ж сім'ї щось принести. Це через те, що ТЕС розбили, так? Так, там теж ні тепла, ні світла. Ранкова тиша поблизу Щастя закінчується, ледве сонце розвіює туман. Найнебезпечніше на позиціях. Ворог не дає нашим військовим навіть перепочити. Давай туди, швидко наверх, всі наверх. Третій день підрозділ Андрія накриває ствольна артилерія та важкі міномети. В перерві між нальотами воїн поспішає набрати рідних і сповістити, що з ним все гаразд. Погода отлічно, сонечко. Я сьогодні навіть спав 5 часов. Вчора за 4 дні борщ поїли. Жидке перший раз. Ну то, що я не митий, не бритий, це таке. Слава Україні! Вхід регулярної російської армії на територію ОРДЛО наші вояки навіть вітають. Кажуть, нарешті ворог хоча б насмілився розкрити себе. А зустріти його просування в українського війська є чим. Передане союзниками новітнє озброєння уже на позиціях. Готові до цього, тому що ми ведемо бойові дії з російськими військами вже на протязі 8-го року. Те, що вони не будуть приховуватись вже. Сильно суті не міняє. Регулярні війська, ЧВК Вагнера, кадировці, без різниці. Вони прийшли на нашу землю, вони окупанти. З кожною годиною ситуація на фронті стає дедалі напруженішою. Під вогнем ворожої артилерії тут опинились навіть ті місця, які ще тиждень тому були абсолютно безпечними. Дорогою Щастя просто на трасі наша група потрапила під обстріл градів. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер», Луганщина. В Україні почався призов резервістів. Про це повідомили в командуванні сухопутних військ ЗСУ. Армійців оперативного резерву направлять до тих частин, де вони перебували під час попередньої служби. За словами секретаря РНБО, йдеться про 36 тисяч осіб.
Указ про призов резервістів напередодні підписав Володимир Зеленський. Президент пояснив своє рішення необхідністю підготувати військо до можливих змін в оперативній ситуації. Глава держави наголосив, що про загальну мобілізацію наразі не йдеться. Нові супутникові знімки, які свідчать про скупчення російських військ довкола України, оприлюднила американська компанія Maxar Technologies. На півдні Білорусі біля українського кордону з'явилися десятки військових наметів та автівок, а до гарнізону на заході Федерації неподалік України додали новий польовий шпиталь. Окрім того, супутники зафіксували біля українських рубежів транспортери для танків і артилерії, а також виявили нові позиції базування російських вояків. В Україні запроваджують режимні обмеження в прикордонних регіонах. Це стосується районів, які межують із Росією, Білорусією, тимчасово окупованими територіями Сходу. А саме Харківської, Донецької, Луганської, Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської і Чернігівської областей. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Відтепер заборонено перебувати в прикордонних районах у нічний час, виходити на воду на будь-яких плавзасобах та пересуватися автотранспортом, окрім військового, дорогами, які ведуть до рубежу. А от на українсько-польському кордоні жодної паніки та ажіотажу. Ніхто не тікає і навіть навпаки, через тривожні новини наші громадяни повертаються додому, щоб за потреби стати на захист своїх домівок. У цьому переконалася Сніжана Сидорук. Вона побувала в пункті пропуску Ягодин, який ще називають воротами в Західну Європу, чи не для всієї України. Більшість подорожніх через пункт пропуску Ягодин до ЄС їдуть на роботу. Богдан возить заробітчан. Цей кордон перетинає кілька разів на тиждень. Я надію, що війни не буде. Але якщо треба буде, беру автомати і пішов допереду. Я можу за кордон втікти, але сенс. Як вдома є своя хата. Виходить, по чому вона у нас? 65 за літру. 39 в Польщі. Я. Ну все, і туалетна бумага. Із повним багажником стратегічних запасів із Євросоюзу повертається Андрій Попов. Чоловік працював за кордоном півроку. Каже, як зачув тривожні новини про вторгнення, вирішив негайно повернутися. У столиці на нього чекає дружина і трирічна донька. Я пропонував жені, давай я заберу тебе к себе. Вона говорить, ні, маму, папу не брошу. А я їх не брошу, тому коротше, у мене сльози починаються. Кордон у цьому місці пролягає через річку Західний Буг. Одна половина мосту українська, інша вже польська. Зазвичай на цьому переїзді у Європу стоять багато машин, які чекають оформлення по той чи інший бік рубежу. Та нині тут майже порожньо. Пункт пропуску з українського боку працює у звичному режимі. З обмежень лише карантинні. Ваші сертифікати? Дійсний. Останній раз черги людей та автівок прикордонників в Ягодині бачили лише після новорічно-різдвяних свят, коли українці масово поверталися на роботу за кордон. В напрямку виїзду та в'їзду в Україну однаково близько 2000 слідів як на виїзд, так і на в'їзд території України. Будь-яких пожвавлень на виїзд території України у зв'язку з можливістю зовнішньої агресії наразі не спостерігаємо. Подорожні справді не панікують у те, що в Україні почнеться широкомасштабна війна. Українці тут під боком у НАТО вірити відмовляються. Хто вам предупредить, коли вторгатися буде? Ну це ж дітський ліпіт. Якщо вони хотіли напасти, напали б уже давно. Роботу треба робити, а не. Вони спеціально паніку роблять, економіку ложать. І все хорошо, да, щоб люди виїхали. Єдині, хто в Ягодині стоїть у черзі, так це далекобійники. Рух ваговозів ні на мить не припиняється. Нині тут до 200 вантажівок. І це, кажуть прикордонники, звична картина для цього пункту пропуску. Фури їдуть в обидва боки. Іноземці висловлюють підтримку Україні. А якщо буде війна, ну то поляці підуть за Україну. А українці, які повертаються додому, налаштовані рішуче. Мені треба захищати свій дом. Мені треба захищати столицю. Ми не маємо права їх навіть метр пустити на нашу землю. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Волинська область. Українцям порадили не їхати зараз до Росії, а тим, хто вже перебуває на території Федерації, негайно повернутися. Таке повідомлення оприлюднили на сайті МЗС України. Зокрема, йдеться, що через посилення російської агресії можливості надання консульської допомоги в РФ можуть бути істотно обмежені. А нехтування цими рекомендаціями значно ускладнить забезпечення належного захисту громадян України в Росії. Запровадження Україною візового режиму з РФ –
залежатиме від подальших кроків Кремля. Про це Володимир Зеленський заявив на спільній прес-конференції зі своїми польським та литовським колегами. Анджей Дуда та Гітанас Науседа сьогодні прибули до Києва, аби підтримати український народ. Президент Польщі навіть припустив, що санкції проти Москви можуть дійти до такої точки, що росіянам буде заборонений в'їзд до країн ЄС. У ці хвилини з трибуни ООН про агресію Росії говорить міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Питання про ситуацію на тимчасово окупованих територіях до порядку денного Генасамблеї внесли задовго до останніх подій, проте саме зараз воно набуло особливого значення. Україна просить світ про допомогу. Дмитро Кулеба пояснює, що Київ розраховує на Радбез і механізми ООН, а ще вимагатиме гарантій у межах Будапештського меморандуму. Про це міністр заявив під час зустрічі з держсекретарем Блінкеном. Будапештський меморандум – це, звісно, не договір про колективну безпеку. Правда в тому, що ніхто і ніколи не обіцяв, що воюватиме за нас в разі, якщо нас атакують. Будапештський меморандум – він не про це, але держави, які надали Україні гарантії безпеки, пообіцяли, що вони й самі не використовуватимуть проти нас силу. Та якщо так станеться, вони зроблять усе можливе, аби це зупинити. У цьому зараз і полягає питання. Не пауза на сертифікацію, а повна зупинка. Офіційний Берлін не відкидає, готовий до запуску газогін «Північний потік-2» може ніколи не запрацювати. І нарешті визнає, його взагалі не варто було будувати. А експерти критикують колишню канцлерку за фатальні помилки у ставленні до Росії. Про кардинальну зміну політичних настроїв у Берліні розкаже Тетяна Лугунова. Пауза, яка може затягнутися назавжди. Щойно канцлер Олаф Шольц оголосив про зупинку сертифікації другого потоку, постало логічне запитання, як надовго. Відповісти на нього спробував міністр економіки Роберт Габек. Представник партії «Зелені», що постійно виступала проти проєкту, заявив, його взагалі не варто було будувати. І додав, тепер його відомство заново перевірить, чи не загрожує газогін енергобезпеці Німеччини і Європи. Попередній уряд дійшов висновку, що запуск газогону не загрожуватиме енергобезпеці Німеччини. Але геополітична ситуація і ціни на ринках, які ми бачили протягом останніх місяців, спонукають нас до перегляду цієї оцінки. Як довго експерти аналізуватимуть ситуацію, міністр не уточнив. Натомість закликав німців готуватися до підвищення цін на газ. Якими вони будуть, уже підрахували в Москві. Канцлер ФРН Олаф Шольц доручив зупинити сертифікацію газопроводу «Північний потік-2». Ну що ж, ласкаво просимо до нового світу, в якому вже скоро європейці платитимуть 2000 євро за 1000 кубів газу. Більше 50% блакитного палива, яке імпортує Німеччина, надходить із Росії. Тож тепер німці активно шукають нові ринки. Ми маємо думати про майбутнє. Через скорочення внутрішнього виробництва, відмову від вугілля й атому, Німеччина ні, потрібно буде більше газу. Тому вже зараз ми повинні зрозуміти, де його брати. Не шукати газ, а переходити на альтернативні джерела енергії, закликають енергетичні експерти. Мовляв, споживання блакитного палива треба зводити до мінімуму. Тим часом експерти політичні згадали про колишню канцлерку Німеччини Ангелу Меркель, яка керувала країною 16 років. Тепер критикують за невдалу політику щодо Росії. Вона, на думку політологів, була надто беззубою та наївною. З такою оцінкою фактично погодився і багаторічний радник Меркель з питань зовнішньої політики Крістоф Хойсген, який незабаром очолить Мюнхенську конференцію з питань безпеки, визнав, уряд Меркель недооцінював жорстокості Володимира Путіна. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Японія, Канада і Австралія теж запровадили санкції проти Росії. Москву звинувачують у порушенні міжнародного порядку. Про які обмеження йдеться, розповість Світлана Чернецька. Услід за Великою Британією, Євросоюзом і США про перший пакет економічних обмежень щодо Росії оголосила Канада. Заборонені будь-які бізнес-відносини з так званими ЛДНР та будь-які фінансові операції з суверенним боргом Росії. Під санкції потрапили депутати, які голосували за визнання псевдореспублік та два російських банки, що обслуговують уряд.
Росія мусить відступити. Має зрозуміти, що для країни, яка застосовує силу, будуть наслідки. Грубе нехтування Росією незалежності суверенної нації є серйозною загрозою безпеці в регіоні та в усьому світі. Канада і наші союзники захищатимуть демократію. А вже за кілька годин після виступу прем'єра у Києві розвантажили другий літак із канадською летальною військовою допомогою. На іншому кінці світу теж долучилися до санкцій. У Японії заборонили випускати російські облігації, окремим особам заморозять активи та не видаватимуть віз. Дії Росії, очевидно, шкодять суверенітету України та суперечать міжнародному праву. Ми наполегливо закликаємо Росію повернутися до дипломатичних дискусій, щоб вийти з глухого кута. Прем'єр країни наголосив, у разі ескалації вживатимуть додаткових заходів покарання. Далі Австралія. Тут санкції запроваджують проти так званих республік. До чорного списку потрапляють ще 8 росіян та 5 банків. А на українців, навпаки, чекають поступки. Уряд пришвидшить розгляд візових заяв. Не може бути ані найменшого припущення, що хуліганові й бандитові слід іти на поступки в обмін на те, що він не перейде від погроз до насилля. Я ніколи не підтримав би таку політику миротворення, так само, як і австралійці. Щоправда, не всі країни світу поспішають засудити Росію. До прикладу, Китай формально не став ні на чий бік і нейтрально закликає сторони до стриманості. Ми віримо, що покарання ніколи не є фундаментальним та ефективним методом вирішення проблем. Китай завжди виступав проти усіх незаконних односторонніх санкцій. Історично Китай – це союзник Росії в протистоянні із Заходом, але принаймні у нинішній ситуації Пекін не підтримує Росії відкрито. Уникає гучних заяв також Індія, вона надто залежна від постачань російської військової техніки. Так само, як і Венесуела, що вже заявила про абсолютну підтримку Путіна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Яка для України ціна російської агресії? Чи зупинить Путіна перспектива вступу України до НАТО? Такі теми порушують зараз західні ЗМІ. Докладніше про те, як саме оглядачі аналізують ситуацію, розкаже Олена Абрамович. Найбільша загроза для Кремля в Україні – це західні ідеї, а не зброя. І з таким заголовком вийшла колонка від аналітика Едварда Лукаса у британській газеті «The Times». Рух України до свободи, законності і стабільності підриває легітимність російського режиму, пише автор. У той же час Захід не зміг продемонструвати дипломатичної сили і програв цей бій. Кремль зумів блискуче замаскувати свої наміри. Люди, які ухвалюють рішення на Заході, введені в оману своїми розвідками. Вони зосередилися хоч і на жахливій, але все ж таки малоймовірній перспективі прямого вторгнення та взяття Києва. Тепер Путін може відкрито принижувати та висміювати західну розвідку за оголошені дати війни, підсумовує автор. Оскільки обійшлася Україні повномасштабна війна, що не розпочалася, порахували журналісти The Economist. За їхніми даними, із 14 по 20 роки бойові дії на Донбасі завдали збитків країні на 280 мільярдів доларів. Проте останні місяці з постійними анонсами США щодо неминучої війни найболючіші для економіки. Це додаткові 4-5 мільярдів доларів щомісяця. Відтік інвестицій, вихід із країни бізнесу. Що довше затягнеться криза, то важчими будуть наслідки. Контракти та інвестиції, які зараз тимчасово зупинені, будуть відкладені назавжди. Працівники через психологічну напруженість не зможуть або не захочуть виконувати свої службові обов'язки з колишньою ефективністю. Внутрішній попит скоротиться, оскільки жителі зберігатимуть гроші у страху перед майбутнім. Тримати Росію міг би рішучий крок – негайне прийняття України до ЄС та НАТО, вважають оглядачі. Проте журналісти «Франс-24», розпитавши експертів, дійшли висновку, що західні лідери на це не наважаться. Тим часом до дії закликає українська діаспора. Пікети російського посольства та демонстрації відбулися в Брюсселі, Парижі, Берліні, Токіо, Торонто.
Цього недостатньо. Росія – величезна країна, там стільки олігархів. Ні європейські, ні американські санкції не надто сильні. Вони кажуть, що оголосять найжорсткіші заходи, коли Росія атакує Київ. Але це треба робити до наступу. Росія зупиниться лише там, де ми її зупинимо. Якщо ми цього не зробимо, це буде як під час Першої та Другої світових воєн. Шестерні крутитимуться, Росія ростиме разом із цими завоюваннями. Хижак тільки міцнітиме, а людські жертви зростатимуть. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». І це була остання новина у випуску. Як розвиватимуться події середи, дивіться в подробицях о 20-й. Я вам дякую за увагу і прощаюся до завтра.